Вітаю вас на каналі Verba Language School. Сьогодні у мене дуже особлива гостя. Це Інна, вчитель української мови, автор YouTube канала Speak Ukrainian і чудової книги для іноземців Master Ukrainian Cases. Дякую, Ніко! Привіт-привіт, дорогі друзі! Я рада бути на YouTube-каналі Ніки, і ми для вас підготували дуже корисні діалоги, які допоможуть вам покращити вашу українську мову. Так, сьогодні ми поговоримо про українське слово «так», яке має далеко не одне значення. А взагалі, у нас з Інною була ще одна колаборація у 2019-му. Так, це був кінець 19-го року. Так, ви можете побачити її тут. Отже, сьогодні буде нова. Якщо ви готові, поїхали. Поїхали! О, якого біса? Інна, у тебе є вологі серветки? Так, одну секундочку. О, Тримай. Дуже дякую. Будь ласка. У цьому прикладі слово «так» – це антонім до слова «ні». Тож ми використовуємо його, щоб дати позитивну відповідь на питання або щоб погодитись з якимось ствердженням. Наприклад, у тебе є собака? Так, є. Або тобі подобається авокадо? Так, подобається. Я так хочу навчитися малювати на планшеті, але не знаю, звідки почати. Знаєш, у мене є один крутий курс. Я зараз надішлю тобі посилання. Буду дуже вдячна. А тут слово «так» є синонімом до слова «дуже». Якщо я кажу «я так хочу кави», це означає, що я дуже хочу кави. Або «мені так подобається ця пісня», тобто «мені дуже подобається ця пісня». Або я можу сказати «тут так красиво», тобто «тут дуже красиво». Або «о, це так дорого», це дуже дорого. Інно, до мене сьогодні прийдуть гості, а я не знаю, що їм приготувати. Так, без паніки. У мене є дуже крутий додаток у телефоні. Давай подивимося тут деякі рецепти. А давай. В цьому прикладі слово «так» використовується як додаткове слово на початку речення, щоб емоційно посилити наше висловлювання. Наприклад, якщо я довго працювала і втомилась, я можу сказати «так, треба зробити перерву». А після того, як я зробила перерву, випила кави, я можу сказати «так, треба продовжувати працювати». Ніко, тримай, це дуже цікава книга. Ой, дуже дякую, Інно. Скільки я тобі винна? Ну що ти, я тобі її просто так віддаю. О, Боже, дуже дякую тобі. Це дуже цінний подарунок. Будь ласка. Ще одне цікаве значення слова «так». Безкоштовно, без винагороди або просто даром. Наприклад, я хотіла купити у бабці квіти, а вона віддала мені їх так, або навіть просто так, тобто без оплати. Ніко, дивись. О, Master Ukrainian Cases by Інна Сопрончук? Так це твоя книга? Так, я написала її для своїх студентів. Слухай, круто! Ти молодець! Не кожна людина може написати свою книгу. Дякую тобі. Клас! А в цьому прикладі ми використали слово «так» на початку питального речення, щоб показати наше здивування. А іноді в такій ситуації слово «так» також може виражати недовіру або
сумнів. Наприклад, я прийшла додому, і хтось з'їв всі яблука. І коли я спитала, хто ж це зробив, мій чоловік відповів, що це був наш собака. І тоді я його спитаю, так це Купер з'їв всі яблука? Тобто я виражаю сумнів і недовіру, бо я знаю, що це був не Купер. Інно, скажи, будь ласка, а черга англійською ось так пишеться? Ні, не так. А як? Ось так. Дай я покажу. Все ясно. Отже, фрази «так» і «не так» ми можемо використовувати в значенні «таким чином», «таким способом» або «не таким чином», «не таким способом». Наприклад, коли людина щось робить неправильно, можна сказати їй «ні-ні-ні, ти робиш це не так. Треба ось так». І ви можете показати, як саме треба це робити. Ось такі приклади. І це тільки 6 варіантів, бо насправді їх більше. Але для початку і цього буде достатньо. Ну що, друзі, я сподіваюся, ви запам'ятали всі значення слова «так», які ми сьогодні вам розповіли. Інно, дуже дякую тобі за цю колаборацію. І я тобі дякую, що ти приїхала до мене в гості. І я хочу сказати, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал Speak Ukrainian, на мій Instagram аккаунт Speak Ukrainian Language. І також я хотіла попросити вас відвідати мій онлайн charity store Buy a T-shirt Save Ukrainian Life. І, Ніко, я дещо для тебе маю. О, Боже мій! Серйозно? Так. Нічого собі. Я маю для тебе Це ж сумочку. та сама сумочка. Так, Made in Ukraine, я придумала цей дизайн і я тобі дарую. Боже мій, Будь ласка, дуже це сумка. Це дуже неочікувано. Так, це сумка із мого онлайн-магазину. Так, друзі, обов'язково, я дуже прошу вас приєднатися до Charity Project Інни, бо всі гроші вилучені з виготовлення цих сумок, футболок, худі. Так, вони всі йдуть на допомогу людям з Херсона, які зараз у дуже такі скрутному становищі, в окупації. Так. Тому, будь ласка, підтримуйте, підписуйтесь. Пишіть коментарі до цього відео, а якщо вам сподобається, ми знімемо більше. Так, будь ласка, дайте нам знати. Так. Нехай щастить, скоро побачимо ще. До зустрічі, па-па! Па-па! Боже, дякую тобі! Дуже неочікувано. Так, не треба брати пакет. Клас! Так, тримай. Я тобі передаю. Тепер в мене є сумка Made in Ukraine. Так, книжечки. Так, Made in Ukraine. І книжечки українською. Клас. Дякую тобі. Так, ну що, у нас ще 2 обкладинки. І ще один. Ой, обережно.